Київ зупинився через сильний снігопад. Місто буквально паралізоване заторами. Столиця навіть встановила антирекорд аварійності. Станом на 17 годину було зафіксовано вже 235 ДТП. Страждають не лише водії. В Борисполі півтори години не міг приземлитися літак «Стамбул-Київ». Як один снігопад змінив життя багатьох киян, бачила Анастасія Старовойт. Засипати Київ снігом почало ще зночі, а вже від самого ранку рух транспорту був паралізований дев'ятибальними заторами. І легкові автівки, і громадський транспорт вибилися зі звичного графіку. Люди годинами чекають на зупинках. Дуже важко. Я виїхала з других теремків, дуже важко. Не було маршруток, не було тролейбус, довго чекала дуже. На бульварі Лесі, напевно, 40 хвилин стояли, якщо не більше. Хоч столичних водіїв попереджали про негоду і просили утриматися від поїздок, дороги вщент забиті машинами. Власники автівок скаржаться, проїхати майже неможливо. Я їхав зі сторони Житомира, в Київ. Ні розвороти не посипані, взагалі ніхто ніяких рухів. Бачив одну машину, яка стояла в районі Чайки, просто тупо стояла. Я по роботі тут, і мені без машини не можна. За таких погодних умов поліція, рятувальники та комунальні служби працюють у цілодобовому режимі. Снігопад не вщухає, тому і чистити дороги потрібно безперервно. Машини у нас, водителі помінялися на ходу, і машини працюють у цілодобовому режимі. Ми сьогодні зачищаємо, посипаємо, і знов зачищаємо, і знов посипаємо. У столиці вже випало 10 сантиметрів снігу, очікують до 20. Працівники київських дорожніх служб згадують про досвід більшості європейських країн. Мовляв, за таких умов усе перекривають, а в нас же з негодою борються. Работу сегодня Киевавтодор начал с полуночи. В 0.40 первые единицы техники уже были на улично-дорожной сети. Количество ночное было порядка 350 единиц техники. Одновременно с ними работало до 50 бригад. Это ручная уборка, которая осуществляется на ступеньках подземных, надземных пешеходных переходов, места остановки автобусов. В'їзд у Київ великогабаритного транспорту, попри застереження синоптиків, заборонили тільки сьогодні – 17 по 21 години. Як наслідок, на дорогах столиці та області від ранку десятки ДТП. В круглосуточном режиме находится несколько специалистов, которые производят мониторинг улично-дорожной сети. Одновременно осуществляется контроль за движением нашей техники при помощи GPS-навигации, которая оборудована наша техника. И мы видим, где какие задачи, какая единица техники выполняет. Комунальники обіцяють, в дорозі через негоду ніхто не застрягне. Опади прогнозують і на завтра, однак не такі інтенсивні. Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер».